Б'є, значить, сяде. У Дніпрі провели робочу зустріч щодо стратегії впровадження нового закону із протидії домашньому насильству. За ініціативою Міністерства соцполітики України за круглим столом зібрали представники обласної, міської влади, територіальних громад, соціальних служб, поліції. Мета заходу – створити комплексну систему реагування на домашнє насильство. Законодавчі зміни, що за них Верховна Рада проголосувала наприкінці минулого року, відповідають стандартам Стамбульської конвенції Ради Європи. Наразі влада зобов'язана налаштувати взаємодію всіх соціальних служб, організувати роботу мобільних бригад, запустити цілодобову гарячу лінію, створити притулки для осіб, які постраждали від домашнього насильства, тощо. Я оптиміст з приводу ратифікації конвенції, і я вірю про те, що ми ратифікуємо її якнайшвидше. А з приводу реалізації норм закону, я для себе бачу трирічний термін для того, щоб ми абсолютно комплексно і якісно створили необхідну систему.